річками. Є чудова країна. У блакитний колір розфарбувала вона своє безмовне небо і цілющу джерельну воду. Волошки в житті і мамині очі. А жовтий колір – це колір пшениці в полях, колір сонця ласкавого і духмяного хліба. Ця країна навесні буяє пишним цвітом вишневих садів, п'яним кусковим ароматом, а восени вигойдує багряні полинові грона. Шановні гості, ми щиро раді вітати вас на святі. Сьогодні ми зібралися з вами з дуже приємної нагоди. Нашому училищу випала честь відкрити у своїх стінах Центр сільськогосподарського напрямку «Сокирянський агроцентр», який працюватиме для якісного покращення сучасної матеріально-технічної бази професійної освіти Чернівецької області. Буде здійснювати підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації робітників за новітніми технологіями і застосуванням сучасної сільськогосподарської техніки. Система профтехосвіти покликана готувати людину до праці, пробудити бажання і виробити вміння вчитися, вдосконалюватися. Вдосконалюватися протягом усього життя. Тому центр, який сьогодні відкривається у нашому закладі, спрямований на підготовку майбутніх висококваліфікованих робітників. Нове обладнання дасть можливість здобувачам освіти працювати за сучасними технологіями виробництва, що покращить їхню адаптацію на підприємство. Тож наше свято – це визначна подія. До нас сьогодні завітали багато шановних гостей, які зробили усе можливе для реалізації цього проєкту. І ми з великою повагою представляємо їх та висловлюємо слова вдячності. Божик Валерій Іванович, депутат Верховної Ради. Ісовенко Ірина Юліанівна, заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації. Козак Василь Васильович, міський голова Сокирянської об'єднаної територіальної громади. Бурченко Лілія Іванівна, начальник відділу професійної освіти та організування департаменту освіти і науки Чернівецької обласної державної адміністрації. Селезньова Лариса Миколаївна, заступник голови Дністровської районної державної адміністрації. Рябко Галина Іванівна, начальник відділу освіти Сокирянської міської ради Дністровського району Чернівецької області. Степаненко Любов Іванівна, секретар міської ради Сокирянської територіальної громади. Ширінга Петро Олександрович, директор Сокирянського вищого професійного училища 1998-2014 років. Макаревич Микола Вікторович, директор Глибоцького професійного ліцею. Томак Віктор Олексійович, директор Вищого професійного училища номер 24 міста Заставна. Чурак Ярослав Федерович, директор Кременецького професійного ліцею. Петрушка Віктор Григорович, директор Ставчанського професійного ліцею. Серебрянський Ігор Борисович, приватний підприємець станції технічного обслуговування. Чебан Олександр Дмитрович, директор державного підприємства «Сокирянське лісове господарство». Гордюк Роман Миколайович, керівник комунального підприємства «Телеорганізація Сокиряни». Гапінчук Валентина Іванівна, директор приватного підприємства районної газети «Дністрові зорі». Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко! Цю хвилину вине гімн держави. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ми з великою приємністю запрошуємо до вітального слова депутата Верховної Ради Божика Валерія Івановича. Доброго дня всім присутнім. Я радий, що маю сьогодні таку честь сказати до вас вітальне слово. Ви знаєте, колись в дитинстві була така вислів такий: хвала рукам, що пахнуть хлібом. І сьогодні, коли ми відкриваємо такий центр, це, звичайно, освітній заклад. Але ми часто відкриваємо якісь нові інноваційні проекти,
пов'язані з комп'ютерами, з економікою, з юриспруденцією, але забуваємо те, від чого ми пішли. Від землі, від хліба, тих людей, які працюють і годують нашу країну. Дивлячись сьогодні, я був тут рік назад, майже по часу, разом з директором, разом з міським головою. І те, що сьогодні, як ваш заклад відновився, які зроблені ремонти, які умови для те, щоб навчати, для того, щоб навчати і готувати спеціалістів, щиро радіє душа. З свого боку, як народний депутат, я також буду вживати максимум зусиль для того, щоб розвивати, допомагати. До речі, сьогодні, з технічних причин, мав бути народний депутат Козак Володимир Васильович, голова освітнього комітету Бабак Сергій Віталійович, але з технічних причин не могли взяти участь, тому передали вітання. І дійсно освітній комітет також долучився до того, щоб ваш заклад отримав належне матеріально-технічне забезпечення, кошти для того, щоб ви могли реконструювати приміщення і мати належні умови для праці і навчання. Тому я вас щиро вітаю. Бажаю вам успіхів, бажаю вам процвітання і, користуючись нагодою, вітаю з наступаючими новорічними, різдвяними святами. Ми кожен рік сподіваємося, що наступний рік принесе нам надію, надію на краще, надію на щасливіше майбутнє. Чого я вам щиро і бажаю. Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі, вельми шановне керівництво громади, шановний Валерій Іванович. Я, мабуть, теж розпочну із вітальних слів, які підготувала ваша колега, наша наставниця, подруга і освітянка від Буковинського краю, яка вболівала спільно з обласною державною адміністрацією, спільно з департаментом освіти і була членом відповідної комісії для того, щоб створення агроцентру на Буковині місцевості, звісно, що було втілене реально у життя. Чимала праця, чимало було запитань і відповідей, але разом з тим, такий дуже важливий крок, спільно з директором закладу освіти, ми зуміли втілити. Тому дозвольте спочатку передати слово пані Олені Лисі. Шановне поважне зібрання, вітаю вас. Сьогодні маємо приємну нагоду взяти участь у відкритті навчально-практичного центру «Сокирянський агроцентр» на базі Сокирянського вищого професійного училища. Початок 21 століття увійде в історію як період бурхливого розвитку освіти, адже економічне зростання держави можливо за умов орієнтування українського суспільства на високий рівень освіченості та культури. Президентом України, Верховною Радою України та Урядом України вживаються заходи щодо оптимізації освіти, підвищення її ролі у соціально-культурному та економічному розвитку держави, завдяки чому вона спрямована на максимальне задоволення освітянських потреб усього населення, на розвиток особистості, врахування інтересів молоді до набуття та вдосконалення знань впродовж усього життя. В нашій державі вже зроблено багато конкретних кроків на шляху модернізації професійної і професійно-технічної освіти. Відрядно зазначити, що постійно відбуваються позитивні зрушення і на теренах нашої області. Впродовж 2017-2020 років значна увага приділялася створенню навчально-практичних центрів професійного спрямування. На сьогодні в області створено і працює 9 навчально-практичних центрів, з них 6 створено за кошти державного бюджету, а 3 – за кошти місцевого бюджету та закладу освіти. Сьогодні відкриваємо 10-й навчально-практичний центр «Сокирянський агроцентр» на базі Сокирянського вищого професійного училища. На створення навчально-практичного центру з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського лісогосподарського виробництва виділено 3 мільйони 160 тисяч гривень з державного бюджету та 1 мільйон 360 тисяч – це кошти місцевого бюджету, спецфонду закладу освіти та інших джерел, не заборонених чинним законодавством України. На базі центру здійснюватиметься стажування робітників підприємств з використанням технологічних інновацій, стажування майстрів виробничого навчання та викладачів професійно-технічної підготовки закладів освіти за галузевим спрямуванням. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім, кому небайдужа доля освітньої галузі. У нас сьогодні спільна мета – дбати про нашу країну, про її майбутнє. Бачити батьківщину багатою – це наша спільна мрія –
дбати про багатство держави – це завдання кожного із нас, помножене на знання, вміння і патріотизм. Бажаю вам успіхів у спільній справі, благових здобутків, миру і злагоди у нашому спільному домі незалежній Україні. Щиро дякую за надані такі технічні можливості. Дуже багато названо цифр. Тому я хочу розпочати про історію успіху системи професійно-технічної освіти в Україні, про історію успіху Сокирянського вищого професійного училища і про історію успіху аграрного сьогоднішнього центру, який відкривається у 2021 році. Насправді, навчально-практичні центри для мене і для кожного фахівця, який працює в системі професійно-технічної освіти, це дуже важливий інструмент, який надає можливість нам сьогодні якісно підготувати кваліфікованого робітника. Упродовж 5 років ми мали колосальні інвестиції. Ми мали на сьогоднішній день бачення уряду і держави для того, щоб зміцнювати сьогодні на ринку економічному професії, які слугуватимуть розвитку нашого краю і в цілому України. 5 років ми інвестуємо, але такої колосальної інвестиції, яка була саме в цьому році, це близько 9 мільйонів гривень. І найбільша інвестиція для 10-го навчально-практичного центру Сокирянського вищого професійного училища була передбачена саме вам, пане директору. Близько 4 мільйонів – це один із найпотужніших центрів сільськогосподарського напрямку. Повірте, що ця історія успіху, про яку ми сьогодні говоримо, має за собою ряд друзів-партнерів. Я дякую вам, Василь Васильович, за те, що мали таку велику спроможність підказати щодо лідерів, які проживають в вашій громаді, щодо людей, які вміють самовіддано працювати на розвиток сфери освіти. Тому що освіта – це є фундамент нашої держави. І саме за такий короткий період, я навіть не знаю, чи вже, пане Іван Миколаївич, ви працюєте рік на зазначеній посаді. Ще немає. Але прорив і розвиток для сільської місцевості, для розвитку системи професійно-технічної освіти – це і розуміння вас, в першу чергу, ваших колег, які з вами співпрацюють, і ритму не гаєте час і не гаєте жодної хвилини використовувати саме в тому руслі, що все, що робиться за вашого керівництва, за сприяння департаменту освіти і науки, за сприяння народних депутатів України на сьогоднішній день, мало колосальний розвиток для нашої держави, ну і, зокрема, для Сокирянської громади і цілої нашої області. Погодьтеся, кожен з нас тут має дотичність до системи професійно-технічної освіти, тому що будь-яка справа, вона не виконується сьогодні без кваліфікованого робітника. Ми йдемо в ногу з часом. Ми відчуваємо, що ми потребуємо якісної, сучасної навчально-матеріальної бази. Ми розуміємо, що ми сьогодні інвестуємо у людину, яка повинна мати гідне і професійне майбутнє. Я дякую всім, хто там сьогодні за кулісами, за такий теплий, щирий, зимовий і передноворічний прийом. Я дуже вірю в те, що ця установа буде розвиватися не тільки на місцевому регіональному рівні, що слава про вас буде лунати на всю Україну. І ви знайдете ще не одну нову і сучасну професію, яка буде приносити користь нашому суспільству. Тому від імені голови Чернівецької обласної державної адміністрації, від усієї команди, долучених до такого важливого процесу, щиро вітаємо вас з новим аспектом в вашому житті, з новим агроцентром. Хай слугує вам техніка без ремонту добрих 100 років, а ви могли б перебувати на даній посаді теж не менше 100 років. Запрошуємо до вітального слова голову Сокирянської об'єднаної територіальної громади Козака Василя Васильовича. Доброго дня, шановні присутні. Сокирянське вище професійне училище в складі нашої громади на нашій території. Дійсно, рік назад і наша громада була створена, Сокирянське училище. Вони просто мадрові. У нас називається громада висновку, і училище має відставати від громади. Своєму висновку хотів би перш за все подякувати всім тим, хто долучився. Адже цей проєкт практично всі казали, що він не осуществлений. Ну, во-первых, сума велика, во-вторых, де ті Сокиряни, де то училище.
Я хотів подякувати першого чергу всім тим учасним і нашим депутатам, і голові комітету, якого Валерій Іванович Володимирович зуміли убідити. Дійсно є таке училище в цій аграрії Чернівецької області, що дійсно ми маємо перспективу. Ну, перспективу має тільки тому, що у нас лишилася одна галузь в Україні, яка ще працює і дає валютну виручку, це сільське господарство. Ну, чинними зусиллями, ну, ми зуміли, беремо як сільськогосподарську нашу громаду, марш завод закрився, того нема, лишилося одне сільське господарство. Ну, цей рік яблука ціни немає, і на слідчий рік ще ніяче. Але дивлячись на це, дійсно потрібно готувати кадри до цієї галузі, яка тримає всю країну. Бо навіть якщо ми воюємо, люба армія, яка воює, їй потрібно щось їсти. То без їди не буде нічого, і треба кожен день, три рази на день. Тому готувати спеціалістів – це основне завдання цього професійного училища. Я ніяк не міг зрозуміти, ну як можна зараз готувати тракториста або комбінера, якщо тут з тракторів тільки ЮМЗ. Ну що ж на тім ЮМЗ можна показати, так? Вже всі, поважаючи себе фермери, давно їздять на імпортній техніці і працюють тільки імпортні немає. Ну зараз, коли з'явилася ця техніка, я вже бачу перспективу в тому, що можна підготувати спеціалістів, які знайдуть своє місце в Україні і не поїдуть в Європу. Тому що в Європу вони поїдуть, як це сказати, другий сорт не брак, скажімо так. Да? А люди, які знають, володіють професією механізатора чи всі інші професії, які готовляться тут, вони мають достойний заробіток на Україні. У нас в агроформуваннях, які є, значить, хороший тракторист отримує від 40 тисяч гривень в місяць. Це достойна зарплата, з якої треба їхати далеко в Європу. В результаті цього я хотів би подякувати все-таки всім тим, в тому числі подякувати депутатам обласної ради, тому що з великою трудом було виділено співфінансування, значить, і голові обласної ради, бо і колексії зрішення. Подякувати всім, хто долучилися. Кожен по чуть-чуть ми маємо результат. Але я хотів би просити нашого депутата і передати його колегам, що це перший крок, а третій далі. Ми готові до дальшої співпраці, щоб зробити найкраще. І я ж вітаю всіх вас, дякую вам за співпрацю, дякую за роботу і надіюся на дальнішу плідну співпрацю. Святами! Вдячні вам за щиру турботу, за вашу важку і всім потрібну роботу, за те, що мрії юнацькі збуваються, зустрічі такі ніколи не забуваються. Шановні гості, нехай вам Бог допомагає, відлика вас застерігає, здоров'я, щастя вам бажаємо, щиро подяку виражаємо за вашу людяність і доброту, душі і серця теплоту. Відкриття навчального центру – це не тільки радість для учнів, а й для педагогічного колективу і особливо для господаря, директора. Слово надається людині завдяки ініціативі, наполегливості і турботі якої ми маємо сьогодні такий чудовий подарунок – директору Сокирянського вищого професійного училища Бужаку Івану Миколайовичу. Шановні присутні, якщо сказати одним словом, що це легко далося, то ви всі розумієте, що це не так. І я лише висловлюю в першу чергу щирі слова подяки всім присутнім у цій залі. Тому що без своїх працівників, без своїх викладачів, без майстрів виробничого навчання, без однодумців, бо мені нелегко не було тут спочатку зрушити це все з місця, ніхто б це не міг зробити. Але разом з тим колектив підтримав. Підтримали ви, підтримав Валерій Іванович спочатку нашої розмови, підтримала Ірина Юліанівна, багато нас на новому Лідії Іванівні, Василь Васильович теж підганяв.
Це теж дуже-дуже позитивна речі. Тому то сьогодні ми маємо такий центр, маємо таку техніку. Дякую дуже, що знаєте, десь воно і не вірилося в душі, що воно може бути так, тому що сума була дуже немаленька. Але разом з тим держава виділила 3 160 000. Не буду нагадувати, як ви мені казали, Ірина Юліанівна, в кабінеті, що я за 3 мільйон, що, ну, ваше воно. За свадьба. Але разом з тим ви мене зрозуміли і мені допомогли. Допомогли мені багато в чому. Сьогодні він не присутній, Олексій Сергійович, своїми настановами, своїми напрямками і так далі. Тому то щиро від душі всім дякую. Ну, а решта все за нами. Ми будемо працювати, будемо думати, як надалі розвивати навчально-практичний центр. Тому що сьогодні такий час, що без висококваліфікованого робітника, конкурентоспроможного робітника, держава не обійдеться, навіть не обійдеться. Ну, немає такого сьогодні, щоб не було прикладено робочі руки. Але разом з тим колектив працює над цим. Ми цього року інтегрували професію слюса з ремонту сільськогосподарських машин і газоелектрозварення. Ми поговоримо над цим питанням у конференц-залі. І ще раз дозвольте всім від душі, від колективу, від усіх здобувачів освіти ще раз сказати дякую. Всіх вітаю з наступаючими святами. Можливо, Святий Миколай комусь щось не приніс, але я хотів би, щоб він вернувся ще назад, тому що я Миколаївич, син у мене Микола і внучка у мене Ніколь. Якщо вони вернуться назад, Святий Миколай прийде, хай Бог ставить під подушку, всім нам багато-багато здоров'я. Щиро дякую.
навчально-практичного центру оголошується закритою. Нашим учням дуже хочеться якнайшвидше переступити поріг навчального центру і опинитися у світлій атмосфері. Останній стрім, і тут пише, далі буде.